Для школярів та педколективу Тернівського опорного закладу загальної середньої освіти цьогорічний 1 вересень став подвійним святом. Адже цього дня новозбудований корпус початкових класів відчинив двері для найменших мешканців села. Роками в закладі, де навчаються майже 1000 учнів, не вистачало навчальних приміщень. Тому заняття проводили у дві зміни. Ще у 2016 році розпочалася реконструкція лікарської амбулаторії під навчальний заклад. Зрештою, сьогодні урочисту лінійку та перший урок для першокласників провели вже в оновленому корпусі. З цієї нагоди шкільну родину привітав очільник Закарпатської обласної держадміністрації Анатолій Полосков та презентував школярам ігрові набори «Лего». Дозвольте передати вам величезний привіт від президента України Володимира Олександровича Зеленського і поздоровити вас від його імені з Днем знань і з початком нового навчального року. Дуже приємно і дуже тішуся тим, що ми змогли виконати завдання президента, і сьогодні, на 1 вересня, ми відкриваємо нову школу. У корпусі навчатиметься 205 учнів початкової ланки – це 8 класів. Окрім класних приміщень, у школі облаштовано кабінети інформатики, трудового навчання, адміністративні приміщення, широкі світлі коридори. Налагодили водопостачання, облаштували сучасні вбиральні, огородили та облаштували територію. Це велика визначна подія для мене, для нашого колективу і для всього села в цілому. Ми чекали на неї декілька років. Відкриття корпусу для початкових класів – це нові можливості, новий освітній простір, достойні умови для навчання для наших золотеньких діточок. Дуже ми раді цьому такому великому, цінному для нас подарунку. В дирекції школи кажуть, відкриття новозбудованого приміщення дозволить значно покращити умови роботи для педагогічних працівників і належної організації освітнього процесу, а також стане вагомим кроком у соціально-економічному розвитку села. В рамках програми президента України «Велике будівництво» була побудована ось ця нова школа. Вона для початкових класів. Тут будуть навчатися перші, другі і четверті класи. І ми дуже розвантажили взагалі освітній процес. Діти дуже раді вчителя, звичайно, і також батьки не можуть нарадуватися тому, що 1 вересня діти пішли в нову школу.